Під час експлуатації, тобто під час уже виходу їхні на лінію, були виявлені деякі поломки. Це вже відбулося по ходу експлуатації. Одна із основних поломок це була, ну, скажімо так, рульова тяга. Там був люфт руля, тобто ти кермо крутиш, а воно, ну, а колеса не крутяться. Для автобуса з заводу вислали для заміни деталь, що, в принципі, відповідає гарантійним умовам з заводом-виробником, що було прописано в тендерній документації. Всі інші автобуси знаходяться на маршрутах. Сьогодні на маршрути вийшло 10 автобусів. Один, ну, стоїть, грубо кажучи, на ремонті. І 4 автобуси зараз проходять додаткове технічне обслуговування перед виходом на маршрути міста. Гарантія від заводу-виробника діє 24 місяці або на 100 тисяч кілометрів пробігу. Згідно з гарантійних умов, всі неполадки, які виникають по ходу експлуатації нової техніки, усуває за власний рахунок завод-виробник. І поки що у нас з ним питань не виникало, вони виконують свої зобов'язання в повній мірі. Олександр Єременко працює водієм на 6-му маршруті. Були проблеми, прямо з заводу. Були проблеми, коли вони прийшли із заводу. Ми день попрацювали, і на другий день вони зупинились. Тому що були проблеми з люфтовою тягою. Завод надав гарантію, от нехай вони і усувають проблему. Спереду у автомобіля є дві кермові тяги – поперечна і поздовжня. Там був заводський дефект. Ось на цьому автобусі все добре, а на іншому, на якому я працював, цей дефект був. Аліна Мокляк, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.